неділю 4 червня о 23:15 на місцевих каналах суспільного мовлення вийде друга частина розслідування Суспільного про пошук журналістами військових Російської Федерації, що розстріляли сім'ю Чекмарьових у Бучі. Буча, екіпаж 111. Журналісти викривають імена ймовірних убивць родини. Цього ж дня перед показом другої частини розслідування о 22:30 місцеві канали повторно покажуть його першу частину під назвою «Буча-22», в якій журналісти встановили підрозділ, причетний до цього воєнного злочину. Прем'єра розслідування «Буча екіпаж 111» відбулася 27 травня. Переглянути його можна на ютуб-каналі «Суспільне новини», доступні англійські субтитри. Ну, а більше про фільм-розслідування будемо спілкуватися далі. Зараз зі мною у студії Інна Білецька, шеф-редакторка редакції розслідування «Суспільного». Інна, вітаю вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. У мене одразу запитання. Коли вийшов фільм «Розслідування Буча-22», чи розуміли ви тоді вже, що, можливо, під час його зйомок, що буде продовження? Можливо, вже тоді мали якісь зачіпки і знали, що це лише, умовно кажучи, перша частина? Знаєте, коли ти збираєш докази воєнного злочину, по-перше, а потім все те, що дозволить викрити його виконавців, це завжди дуже складний момент. Ми мали винятково одну зачіпку, одну залишену бойову машину десанту. Вона була залишена в той день, вона була залишена на сусідній вулиці через кілька годин після розстрілу. Але все одно це було дуже велике припущення про те, що саме ця машина пов'язана з цим розстрілом. І ми так і говорили в першому розслідуванні, в першій частині, про те, що ми припускаємо, можливо, ця машина може бути причетна. І це весь час такий, знаєте, трепет, а можливо, правоохоронці дійдуть до іншого висновку, а можливо, ми помилилися. І коли правоохоронці забрали ці докази, почали ними користуватися уже у кримінальному провадженні. Коли вони знайшли в результаті цих зібраних нами доказів свідка російського військовополоненого, це дуже складний момент. Це трагедія, і ти її переживаєш. Переживаєш разом з цією сім'єю, з іншими сім'ями. Це все відбувається з нами, ця війна відбувається з нами. Але з точки зору журналістики, в момент, коли твоя гіпотеза підтверджується, ти так чи інакше, ти відчуваєш цю радість і задоволення. І так в цьому випадку і сталося. Звичайно, ми розраховували на продовження. Ми не залишаємо жодну з наших тем. І ми сподіваємося, що не лише ми, але всі ті воєнні злочини, які розслідуються і правоохоронцями, і іншими нашими колегами-журналістами, вони всі будуть розкриті. Можете розказати більш детальніше про ось цей етап, коли знайшли російського свідка? Так, я знаю, що ніби був слідчий експеримент, де ви були присутні. Можете про це більше розповісти? Влітку, якщо я не помиляюся, влітку Збройні Сили України взяли у полон на Херсонщині, де воював 104-й полк, взяли російського військовослужбовця Андрія Медведєва, і він перебував в українському полоні. Лише восени оперативники з Київщини, з департаменту захисту інтересів, зараз я скажу, суспільства і держави, ці оперативники вийшли на цього військовополоненого, вони працюють з військовополоненими, і в процесі роботи з ним вони з'ясували, що він 104-го полку. Маючи інформацію про те, що є запитання по БМД з номером, бортовим номером 715, по Бучі, вони це запитання поставили і отримали відповідь, що він був в екіпажі цієї БМД. Такий випадок один на тисячі. Це дуже велике співпадіння і дуже велике таке оперативне везіння. Власне, коли вже слідчі проводили допит, з'ясувалося, що він був свідком розстрілу сім'ї Чекмарьових і їхніх сусідів. Він знає, хто це зробив. Він бачив, з якої машини стріляли. І на основі цих показів залишалося лише встановити екіпаж цієї машини. Аня Калаур витратила на це дуже багато часу, наша журналістка. В неї там просто фантастична історія цих пошуків. Одного командира цього екіпажу дуже важко було встановити. У нього немає соцмереж, але через його дружину і насправді завдяки тому, що вона на Авіто продавала сукню, сфотографовану на фоні шпалер,
А потім була знайдена фотографія в соцмережах інших людей з такими самими шпалерами. Вдалося співставити ці факти і таким чином вийти на дружину командира екіпажа, а потім і на нього самого. І всі встановлені члени екіпажу, частину з них паралельно встановили оперативники, цього Чуріна встановили ми, передали їм, а всі були опізнані свідком. Ось ви так таку деталь сказали, шпалери по факту так допомогли встановити. Як загалом це відбувається пошук військових Російської Федерації? Через соцмережі, я так розумію, так. Найчастіше? Так? Найчастіше через соцмережі, через відео в російських телеканалів, через телеграм-канали, тобто будь-якими способами. Ми весь час це моніторимо, у мене в телефоні є підписка на ці телеграм-канали жахливі і Я змушена все це читати, через себе пропускати цю пропаганду. І так само журналістки наші. От це відбувається методом осінту. Дуже цікаво, дуже марудно, дуже втомливо і дуже багато відчаю в цьому процесі. Я не можу, немає, я нікого не знаходжу. А раптом тобі трапляються шпалери і такий просто дикий писк в нашому робочому чаті, а я знайшла. Що ось це воно. Деталі цього розслідування я, напевно, буду пропонувати глядачам дивитися. А от хочеться запитати вас зараз, над чим працюєте? А в нас зараз в розробці одразу кілька тем. Дві з них стосуються не воєнних злочинів, вони пов'язані з війною дуже тісно, але вони більше стосуються того, що відбувається в Україні. А в чому є помилки наших чиновників? А одне розслідування, воно стосується українських заручників, які перебувають на території Росії, тому що люди цивільні, яких були вивезені з України, які були затримані на блокпостах, які були затримані на окупованих територіях, які знаходяться зараз на окупованих територіях в СІЗО, чи знаходяться в Криму, теж на окупованій території, чи були вивезені в Росію, ці люди не мають статусу полонених. Вони не існує механізму їхнього обміну. І ці люди взагалі не мають жодного статусу. Вони часто знаходяться в ув'язненні без оголошення жодних обвинувачень. І ці люди є фактично заручниками. І, власне, це одна з тем нашого розслідування. Ну, і якось раніше ми з вами говорили про те, що допомагали вам у розслідуванні невідомі, підкидали, ну, умовно кажучи, так скажу, по журналістські теми. Скажіть, будь ласка, чи зараз є такий самий фідбек, відгуки, чи звертаються до вас люди? До нас насправді звертаються люди, і ми дуже їм вдячні за це. Знаєте, ми, напевно, вже за 3,5 роки роботи зараз вийшли на той рівень, коли ми досягли того рівня довіри, що до нас приходять джерела, і, звичайно, це дуже велика робота перевіряти ту інформацію, яка приходить з джерел. Але ми нікуди не поспішаємо. Ми можемо не встигнути бути першими і віддати тему, забути про неї, але ми будемо найретельнішими. Інна, дуже дякую, що долучились до нашої ефіру. Дякую, що завітали. Це була Інна Білецька, шеф-редакторка редакції розслідування Суспільного.